Вітаю, ви дивитесь підсумки. Аналізуємо тиждень, що минає. Міні-Чорнобиль – так називають свої поселення мешканці Сокальського району. З 70-го року просідання і деформація поверхні землі інтенсивно прогресує у селах, під якими є шахти. У деяких випадках земля попросідала до 5 метрів. На території Червонограда та Сокальського району є 12 шахт, з яких на сьогодні працює 8. Підсумки вирушили до селян, яким конче потрібна допомога. У цьому селищі неподалік Червонограда поверхня щорічно просідає на 15-20 сантиметрів. Селяни бідкаються, земля буквально пливе у них з-під ніг. Пані Марія розповідає, рік тому усе її подвір'я плавало, вода була усюди. Рівень доходив навіть до півметра. Цього не витримало здоров'я жінки, і вона злягла. Лише кілька днів тому пані Марія вийшла на вулицю. Вперше за 3 місяці. У мене вже лікарство випито, ось така купа. І зараз ще лікарства п'ю, і не знаю, що робити. У мене вже вухо гнохне, і головні болі такі страшні, що я от сьогодні, чоловік пішов до церкви, а я лежала, плакала, бо хочу до церкви, але я не годна йти. У всьому селяни звинувачують шахтарів. За останні роки поселення опустилося на кілька метрів. Шахти працюють, і весь час вони перегинають території. Та затоплення міняється. То були в одних територіях, вибрали там, воно просіло, і затоплення почалося з другого. Але проблема постійно існує. У Межиріччі ґрунтові води разом з річкою Рата також роблять погоду. Селищний голова каже, земля щороку просідає, і зупинити цей процес неможливо. Хіба укріплювати береги, підсипати дамби та викачувати воду. А на це грошей – катма. Щоправда, водопровід та газ у село все ж вдалося провести кілька років тому. Ось ці інженерні споруди – тутешні ноу-хау. Газові труби обперезали усе поселення. Проект значно дорожчий, ніж звичайна газифікація, зізнається селищний голова. Утім, у землі труби б не витримали. Вони б потріскали, їх порозривало. А на землю, як бачите, є спеціальні такі компенсатори. Воно все одно прогинається, і тоді воно розсувається так, і забираються ці напруження, деформації. За прогнозами обласних надзвичайників, для ліквідації усіх проблем, пов'язаних з видобутком вугілля у регіоні, потрібно понад 300 мільйонів гривень та 10 років. Офіційна наука підтверджує, що в деяких місцях від півметра до 4,5 метри. Фактично, скрізь, де є вуглеводобувні підприємства, є проблеми на сході України, в Донецькій області, Луганській, аналогічні. І скрізь, де виникають проблеми, необхідно їх вирішувати. Це один із шляхів вирішення – тимчасова водовідкачувальна станція. Працює вона у селі Бендюга. Як ще зарадити цьому регіону, мають вирішити вже у Києві, у Міністерстві надзвичайних ситуацій та вугільної промисловості. Туди результати своєї роботи скерує міжурядова комісія, яка цього тижня працювала на Львівщині. Відтак тітка Марія сподівається, що про них не забудуть і село не піде під воду. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Підсумки. Не так легко тепер і львівським правоохоронцям. За бійку під опорою звільнення заступника головного міліціонера області хочуть обласні депутати. Обранці певні, Михайло Курочка не зміг належно розслідувати інциденту під час трансляції розмови з країною Віктора Януковича. Тому вимагають його відставки. Заступник натомість переконував на сесії депутатів, що сам зацікавлений у такому розслідуванні. Проте обранці були категоричними і аргументів не почули. Справедливо. Нагадаємо, конфлікт за участі свободівців виник під час телевізійного спілкування городян із президентом. Хто ж ці молодики, які надягнули кайданки на руки мітингувальникові, досі невідомо. Розслідувати цей інцидент впродовж місяця мав заступник керівника обласної міліції Михайло Курочка. Звітуючи перед депутатами, міліціонер заявив, знають, хто причетний до затримання під оперним та потребують ще часу на дорозслідування. Я саме найбільше був в цій ситуації зацікавлений, щоб встановити тих осіб. Повірте, двічі-тричі ми опитували всіх працівників міліції. На сьогоднішній день справи біля є 600 пояснень і людей, які проходили поруч, проходили, як кажуть, не приймаючи участь в цьому заході. Поки що немає. Буде відомо. Я не можу сказати, що буде через тиждень, а може буде через 2 дні. Обов'язково вас поінформуємо. Натомість депутати стверджують, правоохоронці зацікавлені, аби цей інцидент не був до кінця розкритим. Сьогодні є відеозапис, сьогодні не потрібно складати фотороботів. Ті люди є покарані.
Немає, на жаль, немає на сьогоднішній момент, тому і була така реакція відповідно депутатського корпусу. Адже якщо б було проведене розслідування зі сторони Курочки, який був відповідальним, якщо б були встановлені особи, були б покарані, ми б розуміли, що дійсно правоохоронні органи працюють відповідно до функцій, які на них покладені. Тож депутати визнали роботу Михайла Курочки незадовільною та вимагають у керівника обласного МВС звільнити свого заступника. Написали і листа до міністра. Я думаю, що більшість львів'ян і, знаєш, самі депутати можуть чітко вказати, що ці люди мають відношення або до охорони одного з базарів, який має відношення до партії регіонів, або до правоохоронних органів. Тому я думаю, що після цього рішення все ж таки ситуація має змінитися, і ці ганебні дії міліції як 25 лютого, так і після нього вони не повинні продовжуватися. Інцидент і далі розслідуватиме міліція та депутатська комісія. А велосипедистам відкрита дорога. За рік роваристам обіцяють облаштувати для їхнього пересування вулицю Наукову. А вже за 10 років водії двохколісних мали б вільно пересуватися від Сихова через центр до Збоїщ. Про це цього тижня йшлося у ратуші. Тарас на велосипеді щодня добирається на роботу. Туди і назад 10 кілометрів. А приїжджає лише на 5 хвилин пізніше, аніж маршруткою. Так і його колеги по роботі. Їх добрий десяток. Ще в 2005 році в мене була ідея, і ми встановили велостоянку біля університету Національного університету Львівська політехніка. Це на скільки велосипедів? Це було на 10 велосипедів. А за які кошти? Я написав проект і я знайшов фінансування якогось фонду, якось невеликий, якийсь мікропроект. Вже в понеділок в міській раді затверджували схему велоруху. Відтак велодоріжки за цей рік спершу облаштують на тротуарі вулиці Наукової. А як вистачить коштів, візьмуться й за Стрийську. Далі зроблять кільце для велосипедистів там, де були колись вали. Це проспект Свободи, Підвальна та вулиця Рогатинців. Обіцяють, що зможуть роваристи легко добиратися до центру навіть Сихова чи Левандівки. Все це велосипедна мережа, звичайно, у нас за один рік не зробиться. Це 238 кілометрів велошляхів і коштує це все задоволення 52 мільйони гривень. Тобто її треба впроваджувати поетапно. І ця концепція, власне, полягає в тому, щоб десь за 10 років впровадити цю веломережу. У столиці з велодоріжками краще. Торік на лівому березі на вулиці Здолбунівській виокремили 2 кілометри доріжки для роверистів. Однак цієї неділі велосипедисти знову вийшли на вулицю з вимогами, аби простору для їхнього пересування було значно більше. У місті побратимі Львова, у Кракові, велосипедисти – це окремий учасник руху. Їздять і дітлахи, і старші люди, і на роботу, і навіть до храму. Пан Лешик щодень на велосипеді намотує півсотні кілометрів, незалежно чи то спека, чи то заметіль. Для комфорту я не люблю чекати, я мушу бути в русі. Тож, до прикладу, стояти і мерзнути взимку на зупинці, чекаючи автобуса, то не для мене. Велодоріжки в Кракові облаштували здебільшого в центрі. Всього понад 70 кілометрів. Ще у 2006-му поляки видали велокарту міста, яка вже за кілька тижнів розійшлася. Для роверистів тут і знаки поставили, і спеціальні світлофори. Міська рада Кракова облаштувала з нержавійки велостоянки, а власники кафешок та інтернет-видань – свої стоянки. Однак роверисти таки незадоволені, влаштовують протести. Є це дуже часто організовано, але… Їх дуже часто організовують, але я не беру в них участі, бо не потребую. А як хтось хоче, то їздить собі всюди. А які такі протести? Як часто? Це п'ятниця, напевно. Щопершої п'ятниці вони збираються. Раз в місяць точно. Зазвичай закрита для авто пішохідна зона площі Ринок, для роверистів у Кракові відкрита. А в Німеччині та Данії, кажуть, досконаліша велоінфраструктура, аніж в поляків. А крихітна Оленка велосипедом ще не їздить, проте почувається добре. Її врятувало вікно життя. До шпиталю імені Андрея Шептицького, що біля собору Святого Юра, невідомі принесли немовля і залишили у спеціальному віконечку. Дитину відразу ж забрали медики. Немовля дуже спокійне і зовсім крихітне. Новонароджена важить менше, як 2,5 кілограми, при рості 49 сантиметрів. Але має добрий апетит і набирає вагу. Дитині трохи більше, як тиждень, хоча це приблизний вік, адже при собі новонароджена не мала жодних документів. Наразі дівчинка без імені, але, можливо, її назвуть Оленка, на честь лікарки, яка її прийняла. У нас нема жодних відомостей ні про родичів дитини, ні про маму, тим паче. Ми нічого не знаємо. На даному етапі дитина
людина дообстежується і будуть готуватись документи для, того, щоб відправити дитину в будинок дитини. І тут вона буде ще знаходитися, ну, як правило, десь це не менше 3 тижнів. Знайшли новонароджену дівчинку ось тут. Невідомі поклали дитину у це вікно і пішли. А медиків про це сповістив такий датчик. За 5 хвилин дитинку вже забрали в приміщення шпиталю Шептицького. Через 10 хвилин я телефонувала вже в міліцію, в швидку. І дуже оперативно, швидка приїхала і міліція. Хто ж залишив дитину, невідомо. Вікно життя працює цілком анонімно. Біля цього віконечка немає ніяких камер спостереження. Тобто людина може бути впевнена, що за нею ніхто не побіжить, її потім не буде ніхто розшукувати. Хіба що у неї просто відгукнеться совість і з'явиться бажання самій повернути свою дитину. А опам'ятатися і повернути дитину мама зможе, аж поки суд не винесе рішення про усиновлення іншими батьками. Нині у Львові такі вікна життя діють при 2 лікарнях. У шпиталі Шептицького, що біля собору Юра, і лікарні на Джорджа Вашингтона. Проект «Вікно життя» створили після кількох жахливих випадків, коли матері залишали новонароджених просто на смітнику, тим самим не даючи навіть шансу на порятунок. Такі спеціальні пункти працюють у Львові вже 3-й рік. За цей час у них залишили, а відтак і врятували 4 дітей. У місті стартував сезон фонтанів, і хоча від зимової сплячки пробудили уже майже всі об'єкти, найближчі кілька тижнів їх будуть тестувати та прочищати. Нині у місті 22 фонтани, 9 з них у Галицькому районі. 6 фонтанів у центрі міста уже запустили, а ті, якими опікуються підприємці, задзюрчать невдовзі. На утримання водограїв цьогоріч виділили понад 200 тисяч гривень. Найбільше на фонтан перед оперним театром. Саме його готували найдовше. Окрім як повернути необхідне обладнання, водограй потрібно було відчистити від нальоту та замінити кілька плит. Тепер тут завжди є черговий. Взагалі це у нас є, існує графік обслуговування фонтану. Фонтан працює 31 день в місяць. З них 4 дні фонтан виключається на обслуговування. Як то кажуть, буде заміна конкретних якихось поломок. Таких поломок, як лампи розбиті, то нам треба як доступ до світла, нам треба спустити цю воду. Та навіть з увімкненою системою роботи тут ще на тиждень. Потрібно прочистити майже 2 сотні форсунок та підкоригувати струмені води, бо вони мають перетинатись. Ну, тут є болото в трубах, яке залишається на літі, і той на літ забиває труби. Готовий до роботи і фонтан Івасик Телесик, що у Стрийському парку. Тут встановили різнокольорову підсвітку з музикою. От тільки коли він запрацює, наразі невідомо. Дуже гарний, дуже гарний, просто дуже подобається. А бачили вже, як працює? А працює? Ні, ще він не працює. Він дуже гарний, але зверніть ще увагу на сусідній фонтан. От недавно мої знайомі, дитина там трус мозку отримала, поламала руки, ноги. Фонтан аварійний, не обгорочений. А от на сусідню Русалоньку та фонтан на вулиці Коперника цьогоріч коштів немає. Водолій намагалися зробити, та забракло грошей на помпу, яка б переганяла воду в спеціальну камеру. Зараз підвели воду. Забетонували чашу, зараз необхідно закупити обладнання, тобто він в свій час був напрацьований на те, щоб вода з водопроводу через отей дзьобтьо текла прямо в каналізацію. А працюватимуть водограї до листопада. Цього тижня презентували нові сходи, адже реставраційні роботи у будинку на площі Ринок 5 завершили. Сходова клітка упродовж декількох років була в аварійному стані. З допомогою міської влади та німецьких реставраторів восени тут почали відновлювальні роботи. І хоча в успіх вірили не усі, результат вражаючий. Сходи кінця 19 століття сьогодні виглядають як щойно зроблені. Будинок на площі Ринок 5 збудований ще за часів Ренесансу, а от дерев'яні сходи тут встановили наприкінці 18 століття. З того часу їх не ремонтували жодного разу. Сходи у будинку на площі Ринок 5 були повністю аварійними. Аби їх відремонтувати, сходову клітку довелося зняти повністю. А вже згодом за вказівкою німецьких реставраторів вони допомогли відновити всі архітектурно цінні елементи. Ремонт розпочали у листопаді. Тоді до роботи взялися пан Петро разом з сином. Такий об'єкт реставрували вперше. До прикладу, перила відливали за зразком, який зберігся ще з 19 століття. 50% було зруйновано. От в мене в руках то вже є копія. А оце збережений оригінал. Через 4 місяці результат. Заокруглені сходи з дуба, поручні з литої сталі. Усе так, як пам'ятають найстаріші мешканці будинку. Адже раніше, пригадують, тут взагалі неможливо було ходити.
До певного часу вони були добрі, але все з часом зношується, так як оновлення не було, ремонтів не проводилися. І ну, від третього поверху сходів майже не було. Просто їх не було. Люди добиралися, зайвий раз з хати не виходили. Німецькі реставратори повірили у те, що сходи таки можна відновити. І навчили наших майстрів, як працювати з історичними пам'ятками. Загалом реставратори замінили 35% деревини. Окремі частини відновлювали у майстерні, потім вмонтовували їх назад. Була складність в встановленні цих замків, в їх виготовленні. Перше, вони були в жахливому стані, всі сказали, будемо їх викидати. Ми з батьком подивилися і подумали, що краще зберегти це, що лишилося. Ми викинули гнилі елементи, поставляли нормальні, здорові, і замок збережений такий, як він був 200 років назад. Іноземна співпраця триває вже не перший рік. Працюватимуть у Львові німці ще 3 роки. І за цей час спільно відреставрують всю центральну частину міста. Ці сходи є прикладом, як діяти з іншими сходовими клітками у центрі міста, які, може, не є у такому поганому стані, в якому були ці сходи, але які можна довести до такого стану. Але проводячи такий проект, ми сподіваємось, що зможемо мотивувати мешканців цього будинку та інших доглядати за тим, що є біля них. Загальна вартість роботи – 250 тисяч гривень. 60% цієї суми оплатили іноземці, решта – з міського бюджету. Такий підхід до реставрації сходів в житлових будинках є вперше, бо переважно ми є настільки бідні, що підремонтовуємо там одну сходинку, 3 сходинки замінили, балясини якось там почистили і фактично не реставрується повністю. Такі сходи вони є повністю реставровані, вони зможуть прослужити наступних 50 років. Такі сходи зможуть прослужити щонайменше 50 років. Співпрацювати з німецькими реставраторами закликають і львів'ян. Це реставровано порядка 10 брам в Галицькому районі за участю мешканців, реставровано 9 вікон, вставлено ще 2 вікна, відновлено в автентичному вигляді. І це дуже важливе значення має. Чому? Тому що в Галицькому районі є порядка 1069 пам'яток архітектури. Однак майстри з площі Ринок 5 іще не підуть. У будинку замінять дах та зроблять ремонт у під'їзді. Ірина Шубінець, Роман Миленький, підсумки. А от повністю звільнити храм від стародруків так швидко не вдасться. Так вважають бібліотекарі. У ратуші певні, що перший крок найважливіший зроблено. Із церкви бібліотека переїде в кінотеатр. Унікальному книгосховищу, яке більше півстоліття було у костелі єзуїтів, нарешті знайшли іншу домівку. Міські депутати вирішили, приміщення кінотеатру Миколайчука для цього найбільше підходить. Що відбувалося там цього тижня, дізнавалися підсумки. Ось це приміщення міські депутати передали бібліотеці Стефаника. Щоправда, за найоптимістичнішими прогнозами, кінотеатр Миколайчука вмістить лише третину стародруків, що знаходяться в костелі єзуїтів. Бібліотекарі кажуть, аби перенести всі книги з костелу, їм потрібно 4000 квадратних метрів вільної площі. Натомість у кінотеатрі їх є лише близько 1000. Однак керівництво бібліотеки Стефаника тішиться і цьому приміщенню. Мовляв, це вже серйозний поступ. За десятки років. Нарешті, років за 20, що питання зрушилося з місця. Тобто зроблений перший крок, і це треба вітати всіх. І громаду Львова, і владу, і виконавчу владу, і представницьку владу, бо ну так воно є. Звільнити костел на театральній бібліотекарі мають до 1 червня. Так вирішили міські депутати. Про те, що місця в кінотеатрі катастрофічно бракує, вони також знають. Тож, як додатковий варіант, пропонується резервне приміщення на вулиці Авіаційній. Вчора буквально говорили з генералом Ткачуком. Він дасть ще приміщення в оренду, на яке дала, опять же, згоду дирекція бібліотеки. І я думаю, буде проблема рішена. В цьому питанні головне, саме головне, це бажання. Підтримує депутатів міський голова. Андрій Садовий переконаний, храм має бути храмом, а для книгозбірні приміщення знайдуть. Там люди мають молитися. Це є один з найбільших храмів міста Львова. Там може вільно перебувати 5000 людей. Отець Степан вже не може дочекатися того дня, коли з релігійної споруди нарешті вивезуть понад 2 мільйони книг. Аж надто довго ці стіни чекають велелюдної молитви. Практично 65 років ця будівля використовується не по призначенню. Ми сподіваємося, якщо керівництво бібліотеки Стефаника підійде благорозумно і активно до даного питання перенесення книг, то ми би хотіли дуже сильно цього року, 12 липня, освятити даний храм і здійснити перше богослужіння.
Бібліотекарю запевняють, до липня храм таки звільнять. То, що ми там не помістимо, ми вивеземо тоді, але це буде література так звана менше запитувана. Тобто вона не, ну, є така література, вона має зберігатися, але вона на сьогодні менше запитувана. То ми можемо вивезти туди на авіаційну. Нагадаємо, торік костел єзуїтів, тепер уже храм Петра і Павла, передали у власність курії Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви для облаштування гарнізонного храму. Японські товари дорожчатимуть. На авторинку наразі в себе зміна, а от фототехніка зросла у ціні на 7-8%. Експерти та імпортери пояснюють такий стрибок спадом економічної активності Японії. Підсумки досліджували, чи відчув це львівський ринок. Відлуння японських землетрусів докотилося до Львова. Made in Japan тепер дорожче. Щоправда, найменше це стосується автомобільного ринку. Японці свого часу винайшли власну систему логістики – JIT або точно з графіком. Вони організовують виробництво, завантажуючи склади лише на кінцевому етапі. Тобто вантажівки запчастинами прибувають на заводи лише тоді, коли потрібні. Тож товар на складах не простоює. І хоч після землетрусів автопроми призупинили роботу, на ціні автівок це не позначиться, запевняють у львівських автосалонах. Японський ринок починає оживати. Я маю на увазі ринок виробництва. З квітня, з 4 квітня почалося відвантаження запчастин на зарубіжні заводи, а з 11 квітня планується відновлення складального виробництва безпосередньо в самій Японії. Рятує ціну на японський автомобіль і те, що заводи провідних марок розташовані у Європі, але запчастини до них, ймовірно, подорожчають. Дефіцитом можуть стати комплектуючі до останніх моделей автівок, адже до них аналогові не підходять. Наприклад, це є переважно все аналоги, це є оригінали. Оригінальні запчастини, відповідно, вони швидше всього, що буде підніматися ціна через ситуацію, можливо, те, що в Японії робиться. А скільки зараз коштує? Ну, є різні ціни. Наприклад, оригінал коштує, якщо фільтр взяти масляний, коштує гривень 60-70, аналог коштує 40. Хапаються за голову професійні фотографи. Саме на цьому ринку Японія – основний гравець. Навіть якщо фотоапарати виготовляють у Китаї, В'єтнамі, Таїланді та Малайзії. Це матриці, це фактично серце фотоапарата, які фактично виробляються тільки в Японії. Як і Canon, так і Nikon, так і Sony. Тому, відповідно, все відповідно. Якщо там їх стали менше виробляти, чи зменшилось, відповідно, і фотоапаратів стало менше на ринку. Фототехніка уже зросла у ціні на 7-8%, а це суттєво, якщо одна професійна камера коштує від 10 тисяч гривень. На черзі здорожчання аудіо-відеотехніки. Щойно надійде новий товар. Майже 100 гривень заробляють власники кав'ярень з одного столика, який облаштовують на вулиці. У Львові цього тижня стартував сезон літніх майданчиків. Цьогоріч у Галицькому районі на них видали майже 100 дозволів. Тепер, орієнтуючись на погоду, майданчики облаштовують, проте не завжди дотримуючись вимог. Хочете випити філіжанку кави під відкритим небом? Будь ласка. У Львові розпочався сезон літніх майданчиків. З квітня вони виростатимуть на вулицях міста, як гриби після дощу. Орендують підприємці у міста в середньому 30 квадратів землі. Цього року видано вже 96 дозволів на облаштування літніх майданчиків в Галицькому районі. У 2010 році цих дозволів було 105, трошки більше, але на початок року, як на мене, 96 – це є непогано. Усе тому, що дозволи подекуди видають до 5 років. Серед умов майданчики повинні бути виготовлені з природних, а не штучних матеріалів, уквітчені, освітлені, а огорожа різна для окремих частин міста. Якщо це зона ЮНЕСКО або історичний матеріал, історичний ареал міста, то ставляться, ну, такі вимоги, щоб матеріали були такі характерні для старого Львова, для львівських ремесел, тобто в ковальстві, в дереві, ті огорожі майданчиків. Новинка цьогорічного сезону – рекомендація не встановлювати майданчиків на дерев'яних подіумах, яку невдовзі зроблять ухвалою мерії. Адже такі конструкції перешкоджають доїзду спецтехніки, чи то прибиральної, чи аварійної. І хоча літні майданчики понад прибутку підприємцям не приносять, без них є ризик програти конкурентам. Літні майданчики взагалі-то не збільшують нічого, взагалі. Вони лише те, що ми можемо всередині посадити людей. Ці люди всередині не хочуть сидіти, а хочуть на вулиці. Бо тепло, сонечко, можна подивитися, зустріти якогось знайомого, запросити на каву.
середньому один столик залишає у кнайпі від 20 і до 100 гривень. Літом більш холодні напої, а зимою кава, чаї. Пік сезону очікують традиційно – влітку. Тоді, аби зайняти столик, доведеться зачекати до 15 хвилин. У нас є різні як клієнти, бувають студенти, бувають пенсіонери, бувають. Ось це в нас із Польщі сидять відвідувачі. У нас різні люди бувають. Літні майданчики працюватимуть до листопада, а далі підприємці повинні їх демонтувати на зиму. І не лише кава просто неба сповіщає про прихід весни. Науковці подалися у ліси Львівщини збирати березовий сік. Проте не кожен може і вміє це робити, хоча пити радять його усім. Адже якщо пити по кілька склянок на день, можна забути про хвороби шлунково-кишкового тракту та авітаміноз. Збирати березовий сік може кожен, необхідно лише знати, як це робити, аби не нашкодити деревам. Наші кореспонденти вчилися цьому. Як бачите, з'явилася така тріщина, потемніння деревини, і через 5-6 років ця гниль потягнеться аж уверх, і дерево таке загниє, або його треба спиляти, а ні, то воно впаде саме. А все тому, що з цього дерева намагались видобувати сік. Такий варварський спосіб шкодить природі, а порушник заплатить штраф. Складається адміністративні стягнення, протоколи про адміністративні стягнення, ну і люди змушені зі своїх як невеликих матеріальні статки оплачувати за шкоду, за подіяну ті самі березі. Також не можна брати соку із молодих дерев, в яких діаметр стовбура менший 30 сантиметрів. Якщо дотримуватися правильної технології добування березового соку, то з такого дерева за сезон можна зібрати до 400 літрів корисного напою. Для цього потрібно просверлити невеличкі отвори глибиною не менше 5 сантиметрів. Старий спосіб, єгипетський спосіб, якось тут забивають бузинову трубочку, підставляють тару і тече сік. Є і більш сучасні методи. Спеціальні роблять пристосування, забивають також отвір. На це пристосування натягають шланг і його опускають у банку. Так робити безпечно, це не шкодить дереву. Опісля отвір потрібно залишити відкритим, і він за 2-3 роки заросте. Березовий сік особливо корисний при лікуванні захворювань органів травлення, хронічних застуд, авітамінозі. Березовий сік має в собі багато цукрів, які легко засвоюються організмом, і 22 мікроелементи, мікро-макроелементи, які швидко засвоюються, і не потрібно тоді вживати ніяких полівітамінів хімічним методом, які виготовлені. Як багато ви п'єте соку? Ну, так, щоб не збрехати, ну, літрів 100 за сезон випиваю. Березовий нектар можна зберігати на холоді 2 доби. Також його пастеризують. Проте тоді сік втрачає свої корисні властивості. І про інші події тижня далі Стислав Рев'ю. Понеділок. Прапорові над ратушею 21 рік. 3 квітня 1990-го синьо-жовтий сяг вперше замайорів над міськрадою. Відтоді щороку у місті згадують цю подію. У понеділок на урочисту сесію в міськраді зібрались депутати різних скликань. У сесійну залу внесли прапор, який був свідком тих подій. Міський голова вручив відзнаки «Золотий герб» міста Львова депутатам першого демократичного скликання, які, власне, і піднімали прапор над ратушею. Також за сприяння міської ради побачила світ книжка Романа Матковського «Національний прапор над Львовом», в якій описано всі історичні факти про день, коли керівництво міста прийняло рішення підняти над Львовом національний прапор. Вівторок мешканці Зубри знову пікетували обласну раду. Вони не хочуть віддавати своєї землі під транспортну розв'язку до Євро-2012. Мовляв, влада пропонує за ділянки мізерну компенсацію – трохи більше 6 гривень за метр квадратний. За ці гроші, бідкаються протестанти, рівноцінного шматка землі біля Львова не знайдеш. Депутати їх таки почули. Обласна рада не дозволила вилучити землю у селян Зубри під Євро. Принаймні на тих умовах, які пропонують зараз обладміністрація. Депутати зійшлися на тому, що обласні посадовці мають підготувати новий проект рішення щодо викупу земельних ділянок у зубрівчан. Середа. В управлінні освіти новий керівник. За результатами конкурсу місце головного освітянина посів Володимир Огура. До цього часу він працював керівником відділу освіти Галицького району, також був директором приватної школи «Ерудит». Володимир Огура має освіту економіста, навчався і в Львівському музично-педагогічному училищі. Каже, на новій посаді передовсім організовуватиме навчально-виховний процес. За словами нового керівника, варто подбати й про якісніший менеджмент. Мовляв, директори шкіл повинні стати прогресивнішими, аби спілкуватися однією мовою із школярами. Четвер.
Продовжити роботу маршрутних таксі хоча б до першої години ночі. Цього вимагають львівські студенти. Вони влаштували театралізоване дійство під стінами мерії. Скаржаться, вже після 10-ї, а то й 9-ї вечора сісти на маршрутку у Львові буває дуже проблематично. Молодь звертається до влади та депутатів збільшити робочий графік громадського транспорту. Кажуть, готові платити дорожче за проїзд у нічний час, лише б мати змогу добиратись додому маршруткою. П'ятниця. Вітер позбавив світла. 20 населених пунктів на Львівщині після нічної бурі на ранок залишились без світла. Бригади Обленерго почали працювати мало не з 7-ї ранку і до обіду мали б усунути більшість ушкоджень. Однак і наступні два дні погода не покращуватиметься, тож енергетики готуються до нових неприємностей, а у селах люди запаслись терпінням та свічками. А у четвер через похолодання у місті відновили опалювальний сезон. Раніше через потепління будинки та державні установи не опалювали. Чим займаються студенти, окрім того, що протестують проти табачника? Звісно, вчаться, не хочеться навіть сумніватися у тому. А окрім того, спудеї взялися популяризувати українську пісню. Студентське братство університету Франка видало збірник пісень для молоді. Зібрали понад 200 пісень різного жанру – українські народні, повстанські, батярські, пісні сучасних українських виконавців. Але усі з акордами до гітари. А підсумки вирішили довідатися, що співають нинішні спудеї. Два роки тому студентське братство вже видавало такий пісенник. Книжка розійшлась, як гарячі пиріжки, тому молодь вирішила вдруге підготувати збірник. Спеціально видали у маленькому форматі, аби книжку можна було покласти навіть до кишені. Має ламіновану обкладинку, що робить її дуже зручною для тривалого використання. Шите кріплення, якщо вона зробите отак, він не порветься, можете його перегинати. Боляче, правда, але не будь-яка книжка такий витримає. Ну, зразу кажу, це не є книжкова поличка. Це не є поличковий варіант книжки. Це він розрахований для того, щоб його брати в походи, на гаївки, на купали. Насправді, запевняють у студентському братстві, молодь хоче співати українське, однак не завжди знає слова і акорди, аби заграти мелодію. Адже найчастіше по радіо звучить російська музика, вона запам'ятовується. Наш репортер поцікавився у студентів, чи співають вони українських пісень, коли збираються разом. Ні, ну бувають українські пісні, якщо так, коли настрій є хороший, а так не буває. Ну, ми переважно збираємося в горах і там співаються українські пісні, аля там «Плач Єремії», там «Макан Ельзі», щось таке. А от що співали 20 років тому, згадує і викладач. У мене було дуже багато любовних пісень. Ну, наприклад, щоб собі уявити хоча. Ну, наприклад, «Стожари», наприклад. А тепер просимо спудеїв заспівати щось з улюбленого. В нашій житті і природі все стремиться і зміниться. От і я тепер свободен. До свидання, психбольниця. Take me to the legends of the moments on the glory night, where the children of tomorrow dream away to the wind of change. Аби студенти знали більше українських пісень, щойно виданий співанник продаватимуть за невисокою ціною – до 30 гривень. У травні його презентують у районних центрах, зокрема Миколаєві та Стрию. А вже цієї суботи у Пороховій вежі кілька українських гуртів відіграють концерт, на якому і заспівають пісні з книжечки. А наші дітки мають стільки умінь, що годі усе переповісти. Упродовж 3 днів у Палаці мистецтв танцювали, співали, вишивали, ліпили та навіть ставили вистави. Майстерність своїх вихованців показали усі позашкільні заклади міста. Так вперше у місті відбувся ярмарок дитячого дозвілля. Маленькі львів'яни не лише демонстрували свої таланти, а й навчали усіх охочих. Завдяки таким дійствам кожна дитина згодом обере саме той гурток, де буде навчатись та відпочивати після школи. Ярмарок дозвілля – такий фестиваль відбувся вперше в Україні. Світська хроніка не могла пропустити нагоди довідатись, як розвивати у наших дітях вміння і талант. Їх тут сотні і усі талановиті. Це маленькі львів'яни збираються на ярмарок дитячого дозвілля. На
На трьох поверхах у Палаці мистецтв малюють, танцюють, ліплять, вишивають, роблять прикраси з бісеру та ставлять вистави. Кожен показує те, що вміє найкраще, чого навчився у своєму позашкільному гуртку. Барабанні палички у руках Олега постійно. Він точно знає, що коли виросте, то буде найвідомішим музикантом. Тому тренуватися потрібно увесь час. Ну, як то сказати, мені їх подарували. А що ти вмієш вже грати? Ну, музикантом це серйозно? Ну, я більш-менш, я як то, самоучка, одним словом. Зробивши на поверсі міні-концерт, вихованці гуртка запрошують спробувати свої сили й інших дітей. За клавішними восьмирічний Павлик. Співаємо! Хочу до дядька Сергія вчуся на піаніно грати. І що ти вже вмієш грати? Я ще багато ні, але вже трохи навчився. А поряд під музичний супровід дівчатка вже з іншого гуртка роблять прикраси з бісеру. Хороший спосіб, аби заощадити на подарунках. Певні маленькі майстрині. Свої вироби дарують друзям, батькам та однокласникам. Скільки ти вже таких браслетів зробила? Штук 80 приблизно. І де їх вживаєш? Дарую друзям. А от Оленка та Соломія на ярмарку дозвілля демонструють усім запальний бальний танець джайв. І хоча ці дівчатка ще маленькі, задум у них грандіозний. Під час виснажливих репетицій надійне плече друга завжди пригодиться. На ярмарку дівчата хочуть переконати своїх подруг також записатись на танці. Я займаюся бальними танцями 5 років вже. І хочу теж, щоб мої друзі почали теж займатися. А вони не танцюють? Розказуємо, вони щось не хочуть. Аби усі захотіли, і великі, і малі. Саме тому організували ярмарок дозвілля. Ініціаторами такого дійства стали міська рада та громадська організація «Самопоміч». Ми з'ясували, що житлово-комунальні питання для мешканців є надзвичайно важливі, але є інші речі, які так само є для них дуже потрібними. Наприклад, дозвілля їхніх дітей, наприклад, здоровий спосіб життя, чи дозвілля старших людей, людей літнього віку. Вирішує, до якого гуртка згодом записати свою дитину і пан Сергій. Каже, його донька любить, аби було ритмічно. Тому наразі обидвоє ще придивляються. Подивитися, які гуртки і секції є у Львові. Щось вибрати. Донечка цікавиться вже. Що подобається? Що ти любиш? Донь, любить танцювати. Впродовж трьох днів свої таланти на ярмарку показали майже 200 дитячо-юнацьких колективів. На цю подію приходили просто подивитись чи послухати, як на концерт. І хоч вони тут найменші, однак про свій зовнішній вигляд подбали не гірше за дорослих. Це мама взяла у одної тьоті. А подобається тобі? А що найбільше? Костюм. Ярмарок дозвілля для тих, хто не хоче гаяти в житті ні хвилини. Для тих, кому комп'ютер чи іграшки давно не цікаві. Адже є сотні гуртків, де можна навчитись чогось корисного. Просто раніше не всі про них знали. У Львові є можливості, і ми ці можливості зібрали всі. Вони самі зібрались, бо вони хочуть запропонувати громаді міста, щоб вона була успішною. Хоче, аби її дитина була успішною, і пані Руслана вже зараз придивляється, що найбільше подобається її донечці. Ми собі вже придивляємось на майбутнє, вибираємо, що ближче підходить до нашого району. Ага, а взагалі чим хочете? Ну, що сподобається? Чи танцювати, чи співати? Ми поки що багато чого хочемо, але це вже буде залежати від дитини, як вона трошки підросте. На організацію ярмарку не витратили жодної копійки з міського бюджету. Корисну ініціативу «Самопомочі» та мерії підтримали спонсори – компанія «Світоч» та «Барвінок» і «Аптека на здоров'я». Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Підсумки. Так, я був Мануна і не знав, Дієго, Марадона, паровоз чи пароплав. Мануна, я не думав, де наші, де німці. Мануною я видів, що хмаринки, то є вівці. Мануною я зовсім не боявся висоти. Мануною я був зі своїм его на ти. Мануному мені манухи були ні до чого. Мануного цікавили чмелі і бджоли. На-на-на.
Таким був тиждень. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам вихідних!